Приветствую всіх, колеги. Сьогодні 19 число, середа. Вибачаю за предыдущее відео, там, де я був в відпустку, там, де я показував обзор на квартиру. Чогось YouTube не розрішив мені його в максимальному качестві, щоб воно обработалось. Не знаю, що максимально 360, поэтому я його удалив і я, ну, перезалью його, так сказати. Його подивилось там 50 чоловік, в принципі, поэтому я перезалью його. І так, що, скинули мені наконец-то експедитори загрузку, смс-ку. Сьогодні був останній шанс на те, що я получу загрузку, і все-таки мені дали. Бо якщо б я не получив сьогодні в середу до вечора, то в четвер я б не поїхав, тому що вже кінець тижня, нема смисла. Я вже готовий. Коротше, в мене, ребят, починається поїздка просто капець. Де це воно? Дивіться, дверка обірвало щось, не знаю. Все, не закрива машину. Все, ключ он замкухана. Це просто треш. Ну так, то руками можна закрити. Короче, жесть. Ну нічого. Ова. Що, ребят? Так, купив кавки великої. Загрузка в мене від шефа за 500 кілометрів. Сумарно мені їхати 740. Це до шефа і до, так сказати, непосредственно аж до самої загрузки. Часов 10 я буду в шефа, перекидаю речі, виїжджаю в трасу, по дорозі заїжджаємо, заправляємо балон, бо він пустий. На 2 місяці мені його, ребят, хватило. Балона 3-літрового. От, вважайте, економію. В общем, заправляємо балон і летимо, проїжджаємо сьогодні по максимуму, десь до 3, до 2 ночі, лягаємо спати, а загрузка в мене завтра 20 числа до 11 дня і безпосередньо на Бельгію. Ну, про це ми побалакаємо завтра. Щоб бути в курсі всіх событий, де я пропадаю, що робиться, підписуйтесь в групу Телеграм, тим більше скоро там буде інтересна фішечка в нашому Телеграмі. Driver Diary, ссылочка в описании під відео. Ну що, наконец-то в нас автострада, блін, як мене харять ці ланди, блін, це капець. Полетели. Ще до шефа нам остається трошки, ще 80 кілометрів десь. Інтересно, ребят, багато нас таких, хто їздить своєю машиною на роботі. На роботу, вірніше. Сорян, заговарююся. Ставте плюсик, щоб хоч приблизно понімати, скільки нас тут машинами. Це капець. Ну, якщо чесно, реально задовбує, ще й дуже сильно. Блін, їхати тут нещасних 190 кілометрів чи що, а времені забирає це все жесть. Трошечки гольфіку продуть трубочки. Багато стоїть, время від времени надо давати йому. Так, займаємо правий ряд. Ніфіга. Ну, будемо лівий держати. О, їдь. А, блін. Наконець-то в точку А прибули. Ще 200 метрів. Ще останеться нам 500 кілометрів проїхати до точки Б, до загрузки. Напомню, загрузка в нас в 11 завтра. Поэтому нам по-любому треба вспівати. Хочеться чи не хочеться, а вспіть по-любому прийдеться. Хоча 500 кілометрів зараз 9 часов вечора рівно. В принципі, до 11 ще ночі, ще сьогодні 4 часа ще проїду, десь до часу до 2 ночі, і завтра доїду, в принципі, нормально. Кстати, зробив, якщо замітили, ледовську таку штучку, холодний неон називається, вроді, якось так. Так, приїхали, що у нас тут за калюжі, йолки-палки. Так, шефа, ага, світ світиться. Калітка вже, шеф вже відкрив, красавчик.
Ремчик, десь уже шеф мотався. Да, конечно, у мене машина висотою, як в шефа на ремі колесо. Наконец-то прийняв, короче, буса, вже 21.59, так як я й думав, в принципі, предполагав. Показує приїзд, он бачите, в 3.49, загрузка в мене в 11, ну, понятно, що я не буду їхати до 4. Я проїду там до 2, до часу і оставлю на утро трошки. Прийняв, поміняв шеф резину, повністю перед-зад, уже зимню кинули. Поміняли подушки ці, я не уверений, що вони так називають. Ну, подушки тут на стаканах справа-сліва, бо при їзді по нерівній дорогі, коли виворачуєш руля, стукало. То, коротше, поміняли ці резинки, поміняли масла, випалили фільтр. Коротше, все поміняли. Машина заряджена повністю. Слідуючий раз приїду, шеф сказав, поміняє ще повністю тормоза. Тобто передні, хоча недавно міняли, сказав, поміняємо тормозні колодки, тормозні диски, хоча, в принципі, вони ще хороші. Ну, колодки, ладно, ну, а тормозні диски, я взагалі не знаю, який смисл. Ну, тим не менее, така от, ребят, штука. Блін, сів на цю корову, манюнька. Блін, після того жука королевського, це капець. Це оце дура, да, високо сидиш, далеко глядиш. Короче, ладно, ребят, полетели, канители. Так, ребят, заїхав на мостки, купив таку каністрочку, вже з таким краном, вже всі я пробую, всі в мене ламаються. Ця, вроді, виглядить посерйозніше, 47 злотих, 20 літрів. І вдалося мені заправитися газом. Задув в цей повен балон газу, там 3 з чимось літри получилось. От на цій заправочці. Короче, на Лас-Вегасі, хто знає. Їдемо зараз ще від Лас-Вегаса на следующу, ну, короче, через 2 кілометри там следующу станцію, там де аксесуари для тіра, заїдемо ще туди. Так, заїжджаємо, сповнив, на порт 2000. Ось сюди в тір магазин. Наконець-то автострада. Короче, я поки скуплявся, 2 часа почти пройшло. Все, зараз вискакуємо на автостраду, слава Богу. Ще минут 15, там чи скільки, і будемо вже в Німеччині. Але зараз заїду ще на заправку. Хочу взяти хот-догів з 2 штучки. Бо в дорогі, самі знаєте, виїзд цей готовить, короче, ну таке собі, не камільфо на самом-то ділі. Тому хаванем зараз і полетим собі далі. Короче, ребят, заїхав на заправку, в Порово, це вже другий хот-дог. Єлі залазить, вже не можу. Так, дохаваємо. І летим через 5 кілометрів в Німеччина. Німеччина! От якраз перетинаємо. Взагалі, летим собі далі. Добрий ранок, колеги. Коротше, не став я вже вчора знімати вечором. Став я десь аж у 2:30. Заїхав начало 3-го на паркінг, поки місь попереслажував віщі, ну, порозкидував, ще треба буде їх порозлажувати. Ой, спать хочеться капець. Зараз у нас, короче, вже, скільки там, 9-й час, 9.06, їхати мені ще 92 кілометри. Короче, час у мене з запаса десь я взяв. На всякий случай, вдруг пробки там чи що. Поспав дуже мало, погано спав. Дорога, тут мост, дуже все шумить. Ще з непривички, мабуть, дуже погано спав. В общем, ладно, п'ємо каву і виїжджаємо. Ну що, під'їхав я на фірму, десь там
виписав F09, виписав CMR-ку, летим на Бельгію, тут небагато, пару сотень кілометрів. І що це я ще пишу, де це воно? Ага, і от ми пишемо таку от штуку, я думаю, ви її теж пишете. Так, ребят, що, плюс-мінус, все понятно, спедиторка написала, щоб ще заложив пломбу, от, вожу пломби з собою. Сказали під цю рампу, де ця інтересна машинка стоїть. Ну, вона ж зайнята. Так, ребят, їде це все добро на Ізраїль. Забезпечили тут стойка, тут і тут. Пішли по документи. Так, ідемо залажувати пломбу будемо. Груз забезпечений. Залажуємо пломбу. Отак, оп. Відкриваємо цю штучку. Продіваємо. І сюди отак. Ребят, про те, як я шукаю собі адрес. Забиваю навігацію, копірую смс-ку, заходимо в Google карти, вставляємо, в началі удаляємо все лишнє до кода города. Опа, нашло, от фірма сразу вибило, Challenge Handling, це аеропорт в Лєжу. Та, а це скільки мені їхати? 4 часа, 356 кілометрів, полетіли. Ах, як же я бажаю Німеччину. Не вспів виїхати з загрузки, вже стоїмо. 2 кілометри від'їхав. Їхав, коротше, всю Німеччину. І отака от, бачите, була погода. Тупо всю дорогу, дощ таке, слякоть. Дивіться, спереді Бельгія, ребят. Ну це просто треш. Що з Німеччиною не так? Як воно задовбало, блін. Дивіться, ребят, тільки-тільки заїхав у Бельгію. Яка красота. І Німеччина. Зеркало. Красотіше. Так, в нас вже 15-16. 16 минут 4. Коротше, навіть їсти не ставав. Рішив вже долетіть без остановок до вигрузки, і я маю вже слідуюче зліцення на завтра. В Бельгії загрузка за 100 кілометрів від цієї вигрузки, ну вже завтра на 9 утра, і завтра ж вигрузка в Нідерландах, там десь 200 кілометрів буде траса, але я чувствую, що це не все, тому що не може бути в мене на п'ятницю така коротка траса, хоча все можливо. Мій прогноз такий, що завтра я загружуся, 200 кілометрів проїду, вигружуся в Нідерландах. І в нас є в Німеччині, в Кьольні фірма постоянна, де ми грузимося, на Австрію їздимо. І я так думаю, що завтра по вигрузці у мене буде ще одна загрузка, 1000 кілометрів на Вену, в Австрію. Мій прогноз такий. Ну, то ви вже побачите потім. А поки долітаємо ще цих 60 кілометрів. Приїхав вже в аеропорт, почти знайшов свою фірму. Я з другої сторони колись заїжджав. Ну, це наша очередна, скажімо, одна з постоянних фірм, на які ми їздимо. У мене доставка на 16.00. А зараз 15.59. Добро пожаловать в Юрець Експрес, йопта! Ну що, під'їхав, ребят, жду, поки відкриють. Пломбочка на місці. Все чіки.
Це їду, думаю, непривично мені щось вібрація якась від машини. Резина. Я ж казав і забув за неї. А і хоча бачите, це не зимня, всесезонка, але хороша, нульцева всесезонка. Передня. Передня зимня. Ну таке. В общем, ребят, я жду вигрузку, долечу ще сьогодні 100 кілометрів. І буду готовий їсти, вбирати, розлажувати речі. Не забувайте підписуватися на канал, підтримуйте. До зустрічі в следующих відео.